харківському госпіталі зараз знаходиться наш земляк Казміров Олександр в відділенні інтенсивної терапії, вкрай важкому стані. Це учасник бойових дій. Він отримав мінно-вибухове поранення, служив і служить на даний час в 24-й окремо механізованій бригаді. Сам уродженець Старосинявського району, зараз з ним знаходяться поруч його родичі. Вчора ми змогли їх відправити, допомогти доїхати. Залишається нам лише молитва і молитись за його життя.